Апаратна нарада розпочалася хвилиною мовчання в пам'ять про жертв Другої світової війни. Згідно з доповіддю начальника служби у справах дітей Олени Шило, у Красноармійському районі налічується 14 сімей, у яких проживають 26 дітей, що перебувають на обліку в службі. Олена Шило зробила зауваження сільським головам, які не повідомляють про тяжкий стан деяких дітей, а також визначила ті населені пункти, в яких неблагополучні родини відсутні. Немає у районному банку даних родин із селища Гродівка, села Улянівка, села Ровне. Всі ці питання вирішуються на місцевому рівні. За словами Олени Шило, позбавлення батьківських прав має бути останнім заходом. Є ще одна складність – діти, які потребують особливої уваги від держави, мають у 16 років стати на квартирний облік. На думку Михайла Костюка, для цього можна використовувати порожні учительські будинки. Ви хочете на донецькі служби, приїжджайте от сюди, в місті, сообща, будемо дивитися. Я вважаю, це варіант приємливий. З початку року у Красноармійському районі було зареєстровано 928 злочинів. Про це повідомив Сергій Демян, виконуючи обов'язки начальника служби дільничних інспекторів. На початку доповіді він представився і повідомив про те, що перебуває на посаді лише 6 червня. Сергій Васильович також сказав, що чималу частину злочинів у районі розкривають саме дільничні. Влада заявила, що новій людині необхідно допомогти в роботі. От ми зараз би совмісно повинні оприділити, от що б ми хотіли. Чим би він должен участковий займатися таким, щоб ну там то ли може підказати, то ли може определенно в місті рішити, щоб в населеному пункті був обезпечений правопорядок. Володимир Руденко дав завдання обладнати кімнати інспекторів там, де їх ще немає, і обов'язково забезпечити їх телефонним зв'язком. На це він відвів 2 місяці.